Рак молочної залози – діагноз, від якого не застрахована жодна жінка після 40 років. Задля попередження небезпечного захворювання лікарі радять проходити обстеження у мамолога. Лікар Ужгородської міської поліклініки Микола Пайкош здійснює прийом таких пацієнток. Каже, при вчасному скринінгу і діагностиці у рази зростають шанси на повне одужання. В період між 40 років і 50 в такому віці обстеження повинно проводитися один раз на 2 роки. Це при умові, що ніякої патології не було виявлено на попередніх обстеженнях. У жінок віком, які 50+, обстеження повинно проводитися щорічно. Процес обстеження багато часу не займає, він займає до 10 хвилин. Це з моменту того, як жінка зайшла в кабінет, ми внесли її дані, зареєстрували її в системі своїй і виконали обстеження в стандартних 4 проекціях. Тобто кожна молочна залоза повинна проводити обстеження в це пряма краніокаудальна проекція і коса або медіолатеральна проекція. Це займає до 10 хвилин часу. Ну, а на інтерпретацію це вже індивідуально, тому що є такі моменти, що ми відразу бачимо, що там проблем нема і можна видати результат за 5 хвилин, а бувають складніші випадки, коли потребує довший період часу, порівняти потрібно буде з попередніми знімками, якщо жінка раніше обстеження проводила, і якщо є потреба, доробити ще ультразвукове дослідження, плюс до рентгенівської мамографії. Цей мамограф в Ужгородській міській поліклініці з'явився кілька днів тому. На відміну від попереднього, який встановили ще 2011 року, сучасний значно полегшує роботу лікаря. Позаяк цифровізує результати обстежень, відображає 3D-формат зображень та виявляє навіть найменші новоутворення на ранніх стадіях. Даний апарат нам дає можливість обстежити жіноче населення із особливими потребами. Чому? Тому що, якщо ви звернете увагу на штатив цей, то під ним нічого в нас нема. Тобто візочок може легко під'їхати під касетоприймач сюди і не заважає. А раніше на попередніх мамографах тут на цьому рівні була така от металічна стойка. І тому, якщо підвести крісло, то воно фізично не проходило. Переваги цифрового мамографу над аналоговим, тобто плівковим мамографом, це такі, що в першу чергу жінка отримає набагато менше променеве навантаження і високу роздільну здатність мають рентгенограми, які отримані завдячуючи цьому апарату. Сучасний цифровий мамограф вартує майже 8 мільйонів гривень. Медичне обладнання виготовила італійська компанія, а придбали його за кошти Ужгородської міської ради. Аналогічних мамографів у державних медзакладах Ужгорода наразі немає. Ми, депутати Ужгородської міської ради, виділили ці кошти і за кошти міського бюджету ми придбали це обладнання. Тому ми працюємо над тим, щоб у нас безкоштовна медицина, є програма президента, незважаючи на те, що зараз у нас воєнний стан, але ми мусимо надавати кваліфіковану, якісну медичну допомогу жителям нашого міста. Завдяки сьогоднішньому апарату нам набагато більше вдасться допомогти населенню жіночому Ужгорода і виявити набагато різних проблем патології молочної залози. Цей апарат працює, на ньому наш мамолог щоденно з 8 до 14:00. Жінки можуть приходити за електронним направленням від лікуючого лікаря або від сімейного лікаря і отримувати цю послугу абсолютно безкоштовно. Близько 200 жінок щомісячно обстежуються у мамолога за допомогою відповідного обладнання. Такий скринінг, кажуть медики, це золотий стандарт для передчасного виявлення захворювань молочної залози.